про розгляд заяви громадянина Мароняка. Перепрошую. Доповідає Тетяна Гошовська, начальник нашого відділу містобудування та архітектури. Будь ласка, Тетяна. Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення на звернення громадянина Мароняка Володимира Михайловича пропонується внести зміни в рішення міської ради від 08.10.2020 року номер 938/20/2020 про детальний план території по проспекту Незалежності у місті Долина, виклавши пункт 1 рішення в такій редакції: розробити детальний план території для будівництва виробничо-складських приміщень по проспекту Незалежності у місті Долина. Отже, ми йому вже давали дозвіл на розроблення детального плану території, тоді звучало для будівництва торговельно-розважального комплексу. Зараз змінюється на для будівництва виробничо-складських приміщень по проспекту Незалежності у місті Долина. Ми міняємо назву рішення. Дана земельна ділянка знаходиться по проспекту Незалежності, де зараз знаходиться автостоянка. Ось фотофіксація даної земельної ділянки. Там орієнтовна площа 18 соток. Прошу запитання. Шановні депутати, в кого запитання є? Михайло, подай, будь ласка, старосту. Дивіться, там було одне єдине тільки рішення для будівництва торгово-розважального комплексу. І, по суті, при вивченні даного питання, відповідно до діючого генплану, там правильно мають бути виробничо-складські приміщення відповідно до зони. Тому вони, по суті, приводять у відповідність дане рішення. Вони кинули ще наміри, якщо можна, ще наступне зображення. Вони навіть подали орієнтовний намір, там планується така забудова на кут, оскільки ділянка трикутної форми, вони навіть відповідності до ділянки приблизно показали нам свій намір забудови. Але це тільки дозвіл є на розроблення, в подальшому все рівно він буде розроблятися, будуть проходити громадські слухання, містобудівна рада, вся процедура, і ми вже детальніше будемо вникати в ту забудову, яка там пропонується. Не попередньо дали намір. Дякую, Тетяна. Ще запитання? Немає, хто бажає взяти участь у обговоренні. Також немає пропозиції до проекту рішення. Немає, голосуємо. Шановні колеги депутати, ставиться дане проект рішення голосування. Хто за, прошу проголосувати. За 27 рішення прийнято більшістю голосів. Дякую.